всіх дорогих моїх підписників пошановуючим, вітаю з великодним. Не знаю, чому поляки називають Велика Ноц. У нас Великдень. Може, то краще, що Великий день. Вітаю. Вітаю. Бажаю всього найкращого. Приближу, щоб було чути. Пишу селфі і таке. Ну, покрусив телефон. Я надіюсь, що все-таки цей Великдень принесе нам всім велике свято. Перемоги, свято перемоги. І посадаємо наших воїнів, наших людей, які пішли на цю війну. Пішли з Карпат, які могли, ну, так чи сяк ухилитися. Особливо згадую Ігоря Ферина. Тут багато разів ми проводили цікаві акції. Я дуже надіюсь, що я живий. Звичайно. Тримайся.